На другий день Тройці на велике є свят. На то за собралось да жонки тут і бара. Поведемо пусту отдыхать. Да здорове я же жада. Ой, уже. Та дівчина колона. Вона приблудила до зеленого до. Опа, тут я молодая, на ночувати буду. Ой, який виночок хороший. Ой, де наша Якуста, ходи побачим, який ми тобі виночок. Так, воно оберет. То можна мені поправлять. О, голода будем водити до нашу кусту молода вечора. Будеш добре так танцювати, то буду добре їй, гарна. А чого куста мовчить? А куста не має права сповати, бо то куста зв'язана з природою, з протками нашими. Добрий день, хату. Спасибо, ми вас кусту привели, а можна до вас заспувати? Можна, заспувайте. Зараз заспуваємо. На другий день Тройці, на велике є свят. А то дойдя собралось, да жонки тут і багать. Ніхто є те войско, небе є вже не кара. Да здорове я же жада. Бегти. Таночка, давай якую ще кусту буде. Ну давай веселую вже, ну. Можна ж веселую, так? А якую? Ну ми вишневу садочку репетирували. Ну то давай, вишневу садочка. Там чоловіки ще буде? Так, так. Ой, вишневу. Привели ми посту.
Так на тярине це вітре. Нашого пана хорошенько на дворі стоє черешенька, покорене є чеково. Спотоє черешні Спасибо. Спасибо. Дякую, що вас родило і плодило і в хляві, і на огороді, і у хати. Щоб дождати на другий год, до знову куску ждати. Добрий день, у хати. Добрий день. Ну, що? Один ліс, другий подругу. Все нормально. Кажете про свою долю в повній горі. І так і цьому. Хто в ліс? Кажете там зуснути, Ніколаю. Галя, розставлю шухерці. По чуть-чуть. По шухерці. По шухерці. По шухерці. Дякую. Спасибо. Со святом, ну, дай Бог до следующего дождем. Знову прийде. Дай знову прийде. Вяне. А я зношу свої. Сильно вже. Хто вчені, хто? Чи стіні в зараз сонце зайде. Ой, ні. Спасибо.